Нормальна чоловіча є робота. Цей світ від зла і лиха рятувати. Кидатись в полум'я в гарячих краплях поту і допомогу вчасно людям надавати. Стихійні лиха, повені, пожежі не знають ані графіку, ні часу. Ти – рятівник, а значить швидко в потрібнім місці опиняєшся відразу. Доброго дня всім присутнім! Ми сьогодні зібралися, щоб стати учасниками приємної події – передачі пожежного автомобіля 20-й Державній пожежно-рятувальній частині 1-го Державного пожежно-рятувального загону. Своїм життям рятує інших людей. Ви – ті, хто своєю мужністю та героїзмом завоювали справжню шану суспільства. Ваша праця вимагає від вас максимальної концентрації, самовіддачі і, якщо необхідно, самопожертви при виконанні своїх обов'язків по захисту населення, території громад та області. Стикаючись день у день з бідою, ви не черствієте душею, зберігаєте в собі готовність до самопожертви. Це результат цієї роботи сотні врятованих життів. Під час повномасштабної війни рятівники щодня ризикують життям під час служби. Саме ці герої рятують постраждалих людей і тварин під час обстрілів, знешкоджують ворожі боєприпаси, гасять пожежі та розбирають завали. Ваша робота неймовірно важлива і психологічно важка. Пам'ять – це не тільки данина минулого. Пам'ять – це основа майбутнього. Схилімо голови в мовчанні і пам'янемо тих, хто присвятив своє життя цій мужній справі рятувати людей. І, на жаль, пішов у вічність. Ставити гостей, завдяки яким сьогодні наша 20-та Державна пожежно-рятувальна частина 1-го Державного пожежно-рятувального загону отримує автомобіль.
начальник головного управління ДСНС України в Житомирській області, полковник служби цивільного захисту Ніколесько Дмитро Сергійович, заступник начальника із запобігання надзвичайних ситуацій головного управління ДСНС України в Житомирській області, полковник служби цивільного захисту Кравець Олександр Васильович, начальник Житомирського районного управління головного управління ДСНС України в Житомирській області, полковник служби цивільного захисту Романюк Микола Володимирович, голова Житомирської районної державної адміністрації Тарасюк Юрій Володимирович, виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Юрій Денисовець. Слово має начальник головного управління ДСНС України у Житомирській області Дмитро Ніколесько. Доброго дня, шановні колеги, гості громади, керівництво. Від щирого серця вітаю вас з отриманням сучасної техніки завдяки підтримці Державної служби з надзвичайних ситуацій. Будемо в подальшому продовжувати покращувати матеріальну базу для безпекової складової громади, для рятування людей. Тому сил натхнення нам і, шановні колеги, побажання кожному з вас бережіть один одного, кожного члена нашої громади. Слово вдячності від Коростишівської громади має виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Юрій Денисовець. Дякую, друзі. Дійсно, слова вдячності Олена Леонідівна дуже правильно сказала, тому що сьогодні я хочу висловити слова вдячності всім рятівникам, в першу чергу тим, які сьогодні, я завжди про це, коли є нагода, наголошую, які є сьогодні складовою сил оборони нашої держави. Подякувати людям, які сьогодні ціною власного життя, інколи свого здоров'я, захищають нас, прибувають першими на ліквідацію надзвичайних ситуацій після бомбардувань, після обстрілів, які першими заходять на деокуповані території для того, щоб їх розміновувати, щоб цивільне населення могло безпечно повертатися в свої будівлі, до своїх домівок. Тому дійсно щирі слова вдячності кожному з вас, кожному з тих, хто присвятив своє життя служінню людям. А сьогодні я хочу подякувати, звісно, головному управлінню ДСНС Житомирської області на чолі з Дмитром Сергійовичем Ніколесько, заступнику Олександру Кравцю, начальнику районного відділення Миколі Володимировичу Романюку за ту співпрацю. Насправді ми зустрічалися з робочим візитом, ми приймали гостей з головного управління ДСНС місяць тому, 26 жовтня. Як зараз пам'ятаю, сьогодні переглядав стрічку свою новин. І знаєте, це була не довга, коротка робоча така розмова, але наскільки мені було приємно, коли зателефонували і сказали, що наша громада отримує новий пожежний автомобіль. Ви знаєте, це та практична і реальна допомога, яку сьогодні ми відчуваємо завдяки нашій співпраці, завдяки синергії служби, синергії територіальної громади. І я запитав Дмитра Сергійовича сьогодні, скільки ще громад отримало такі автомобілі. Він сказав, що лише Коростишівська громада. Тому нам від того ще більше приємно. Ми цінуємо вашу увагу, Дмитро Сергійович. І запевняю, що з своєї сторони ми також будемо продовжувати, тому що ми дещо почали вже там також своєї сторони реалізовувати. Звісно, що це, можливо, не та підтримка, яку сьогодні потребує наша частина, але ми і в подальшому обов'язково будемо долучатися як громада до підтримки служби з надзвичайних ситуацій. В усіх спектрах, в усіх аспектах, в усіх сферах, і в фінансовій, і не лише. Тому дякую за це, насправді, свято для громади. Тому що, я казав також, що, напевно, в пам'яті більшості тут присутніх, ми пам'ятаємо ті пожежні автомобілі, які десятиліттями виїжджали рятувати людей, майно наших громадян.
які були, м'яко кажучи, не в тому стані, який би ми хотіли бачити, не в тому технічному стані, не в тому візуальному стані. Але мені, знаєте, дуже сьогодні приємно, що ті діти, які стоять отут за спинами нашої прес-служби, що ці діти, вони будуть вже виростати от на таких прикладах, на прикладах сучасної техніки. І, звісно, я думаю, що сьогодні частиною нашого заходу буде екскурсія, частиною нашої служби. І я думаю, що і багато з них в майбутньому також захочуть присвятити своє життя, професійне життя служінню людям в рядах ДСНС. Тому, друзі, дякую. Дякую за службу, в першу чергу, насправді, за ту величезну справу, яку ви сьогодні робите. Завдяки вам сьогодні ми, мешканці Коростишівської територіальної громади, спимо спокійно, тому що ми знаємо, що в нас надійні тили, і служба завжди поруч, і вона прибуває вчасно і працює ефективно. Тому, насправді, щира подяка. Дякую. Ну що ж, Юрію Миколаївичу, запрошуємо вас виконати почесну місію, передати сертифікат та ключі. Від пожежного авто запрошується начальник 20-ї державно-пожежно-рятувальної частини 1-го державного пожежно-рятувального загону майора цивільного захисту Андрія Боровича. Андрій Васильович, дуже вітаємо. Дуже дякую. Дай Бог, щоб не останні одиниці техніки сучасної. Дуже дякую. Да. Але успіхів вам. Дякую. Молодий керівник, треба, щоб була нова техніка, правильно? Дякую. Дуже дякую. І до вітального слова ми запрошуємо голову Житомирської районної державної адміністрації Юрія Тарасюка. Служимо українському народу! Шановні рятувальники, шановна громада, по-перше, рятувальники, я доєднуюсь до тих слів, які звучали, тому що дійсно ви сьогодні стоїте, працюєте для громадян цього району, а інколи і доводиться і для громадян України, тому що коли відбуваються надзвичайні ситуації, це враховуючи ситуації, які ставалися в нас буквально, так як я був головою Коростенського району там, на півночі нашої Житомирської області, неодноразово, я знаю, що вас залучали і піднімали по тривозі, і ви вирушали. Тому саме ви маєте працювати сьогодні на такій техніці, тому що, враховуючи, що це нова техніка, це швидкість, і це знову ж таки рівняється для збереження майна громадян. А взагалі очікування наші найбільші і перспективні для того, щоб цей автомобіль лише був взірцем, які будуть оглядати наші школярі, студенти, і він не використовувався за призначенням. Чим менше пожеж, тим щасливіші громадяни і тим, по суті, ціліша громада. Тому я вам побажаю успіхів і поменше пожеж, а громаді прийняти дійсно цей такий важливий автомобіль, тому що це якраз збереження майна громади і всіх громадян. Тому новий автомобіль – це знову-таки якась частинка вже добробуту громади. Дякую за вашу службу. Слава Україні!
золоті, зламані гради. Йшла до завершення наша зустріч. Бажаємо вам та вашим родинам миру, злагоди, спокійних буднів і вдячність за врятовані життя від нас прийміть. Нехай Божа Матір завжди буде вашою покровителькою і захисницею, оберегом на вашому життєвому шляху. Міцного здоров'я, душевного спокою, здійснення всіх ваших мрій. Слава Україні! Ну, а зараз ми запрошуємо гостей, дітей та особовий склад підійти до пожежного авто та ближче ознайомитись з його комплектацією. Ну і, звичайно, на пам'ять спільне фото. Вперед до автомобіля!